Вітаю! На каналі Поділля Центр програма «Без краваток». Він захоплюється філософією і психологією, публікує наукові роботи, написав книгу «Зло, которое правит миром» или «Путь к счастью». Активно займається спортом. Кандидат у майстри спорту з пауерліфтингу. Вільно володіє англійською мовою, старший лейтенант запасу Збройних сил України, одружений, має 3 дітей. Народний депутат 8-го скликання, і це тільки дещо з автобіографії. Віталій Миколайович Купрій, гість сьогоднішньої програми. Вітаю вас. Вітаємо вас, Віталій Миколайович. І відразу ж дивишся на вашу автобіографію. І от всі ми жартуємо, що на старості років будемо писати мемуари. Ви вже у своєму ще не дуже солідному віці написали книгу. І з такою об'ємною назвою. Прокоментувати, що спонукало. Ну, знаєте, я був підприємницькою діяльністю займався в 90-х роках і пережив такі досить важкі життєві моменти, коли нападали на нашу родину, намагалися нас вбивати за те, що ми там торгували там продуктами харчування. Ми вирощували на землі як фермери, вирощували ці помідори, огірки, капусту. В певний момент намагалися рекетири там з нас брати данину. Мені так це все не подобалося. Ну і виникали потім певні питання, як з цим боротися, куди йти, як жити. Я почав замислюватися філософськими питаннями. І в певний момент почав вивчати і теологію, в тому числі різні культури, різні релігійні тенденції, які в світі є. Багато подорожував. Їздив навіть буддистські храми, монастирі. Займався медитацією свого часу і от прийшов до висновків, що все ж таки треба будь-якій людині, щоб менше страждати, а я вважаю, що страждання – це зло. І пояснюю той шлях, який я пропоную піти, щоб духовне життя кожної людини стало стабільним. І ви знаєте, використав цю модель, я практично останні 10 років живу з собою в мирі, спокої, незважаючи на ті страшні перипетії, які відбуваються по відношенню до мене, як, наприклад, правозахисника, людина, яка бореться з корупцією. От путь к щастю. Ви, напевно, що в цій книгі саме показали цей шлях до щастя. От можете хоча б трішечки нашу аудиторію в цьому плані зорієнтувати? Є різні моменти. Одне із тих, якщо у тебе стоїть якась перешкода, вона тебе змушує хвилюватися, то є просто логічні такі речі, які всі знають. Або роби щось, або скажи, вже переконаний, що ти не можеш це змінити, і тоді вже твоїм хвилюванням немає жодної підстави, змирись з цим. Я для себе вибрав дієвість, і на будь-яку ситуацію, яка і виникає, в мене є вже низка рішень, я маю аналітичний склад ума, я вже наперед знаю, що я буду робити, я грав в шахмати свого часу. Тому можливість передбачити події, які відбуваються в майбутньому, воно дає мені цей дороговказ, що мені треба робити зараз, і щоб не страждати через декілька днів або років. І це, ви знаєте, це дуже допомагає. Ви обрали психологія, філософія. До речі, а яка ваша життєва філософія? Чим ви керуєтесь? Знаєте, я дуже така, може, несприйнятна і в суспільстві, в широкому колі суспільстві думка. Я фаталіст, я вірю в долю. І тому я, скажімо, не впевнений, що кожна людина там має можливості змінити те, що їй предначертано десь зверху. Але і не робити нічого в той час я не можу, оскільки доля мене на це послала, я це виконую. Тому, в принципі, зрозумівши підходи, які в світовій, як, скажімо, збудований Всесвіт, для себе зробивши певні висновки, я йду тим шляхом, який мені уготований, і я вдячний долі, вдячний, не знаю, Богу, можна сказати, природі, за те, що все-таки дозволяє мені це осмислити. І не тільки своє життя, я вважаю, життя своїх найближчих людей зробити більш якісним, більш стабільним. Я думаю, що ті, хто до мене там друзі, родичі мої, вони це оцінили, і слава Богу, що таке є. А які, можливо, психологічні принципи ви застосовуєте? Тому що психологія – це дуже така об'ємна наука, туди занурюєшся. От, наприклад, от такий вислів – не вмієш змінити обставини, зміни ставлення до них. Ну, дивіться, приклад. Я вважаю, що кожна людина – продукт свого минулого. Що на її вчинки в теперішньому часі вплинули те, які гени у нього є, це минулі покоління, як батьки виховували, як школа виховувала, вулиця як виховувала. І я не ображаюсь на багато вчинків людей, які, можливо, навіть такі є негативні по відношенню і до себе, до членів своєї родини. Що це дає мені? У мене нема ненависті. Я нікого не ненавиджу. Да, да. А якщо у тебе нема ненависті до людей, це означає, що у тебе нема ворогів.
От у мене жодного, незважаючи на те, що мене двічі вбивали, двічі я ледве виживав. Молотком по голові один раз били, я там один раз скидали в бетонну яму, мене поламані плечі, ноги. Це коли про я довірену особу Януковича, я викривав їхні корупційні схеми. Ну, мене це турбувало в короткочасний період. Зламала. Але не зламало, і ненависті в мене немає. Але це не означає, що я ніяк не дію. Я реагую, досить сильно реагую. І наша команда, от скажімо, Дніпропетровська команда народних депутатів, вона і продемонструвала на певних там політичних округах, на виборах в Чернігові, що вона може боротися. Ми можемо жорстко протистояти там злочинному свавильному режиму, тим чиновникам, які порушують права людей. Але це не означає, що у мене всередині, там, ну знаєте, я піду зараз в лікарню, лягу і за те, що у мене дуже великий стрес. Стрес є із-за того, що може перепрацьовуємо трошки, фізично втомлюємося. Оце є питання. І це із-за того, що є певна філософська позиція, інша позиція. От дуже багато людей розочаровуються. У мене також на дуже мінімальному рівні це відчуття. Чому? Розочарування – це коли ти очікував одне, а отримав набагато там гірше, набагато ну, не ті наслідки, які б ти хотів. От у мене, я трошечки мінімаліст, я очікую, що в будь-якому випадку, орієнтуюсь, оце саме гірший наслідок. От я його повинен прийняти собі, через себе переосмислити це все. І тоді, якщо я знаю, який буде найгірший наслідок, я його очікую практично. Я вчитую, що хтось може там зрадити з політичних, там, скажімо, колег по парламенту. Хтось може там ще певні тобі зробити неприємності, ти це очікуєш. І коли вони відбуваються, ти тільки підкреслюєш свою правоту, що ти розумієш. Але у тебе немає роздратування, у тебе немає розочарування в цьому. От у мене немає розочарування. І коли от цілий спектр негативних емоцій ви зараз можете розглянути, то моя філософія, вона доволі допомагає відсікти ці негативні відчуття. І це і є шлях до щастя. Тому що щастя – це або позитивні відчуття, або спокій, миротворення. І я вважаю, що, ну, можливо, хтось оцінить, хто почитав книгу. Багато є, до речі, позитивних вже відгуків. Ну, нормально. Звичайно, от ви скільки років навчались в Австралії, в Сіднеї. Це ну, неймовірний материк там. А не було такої спокуси залишитись там, реалізуватись саме там? Тому що звичайно, мало хто повертається. Звичайно, була, тому що перші мої були бажання поїхати в іншу країну, цивілізовану, розвинуту, спокійну. Це саме тому, що відбувалися ці бандитські 90-ті лухи, що нас переслідували. І, знаєте, було відчуття патріотизму, але воно було перебільшено цими загрозами до життя, родини. Хотілося всіх врятувати, перетягнути навіть всіх жити туди. Поступив, навчався, отримав вид на життя. І ви знаєте, мав дуже високу, порівняно з Україною, заробітну плату. Можна було завжди там залишитися жити. Перша помаранчева революція кінця 2004 року, вона відіграла дуже велику роль в моєму житті. Я повірив тоді, що Україна зможе змінитися в короткочасному періоді. І якось так був впевнений, що без мене це не відбудеться. Що я, як ідеаліст, так вирішив, все закинув. І просто сказав, ні, я їду і буду займатися громадсько-політичним життям. Тому десь вже з 2005 року я повернувся, брав участь в різних політичних проєктах, організував і очолив правозахисну організацію. До речі, я до сих пір є керівником цієї організації. І, в принципі, крок за кроком я от прийшов до того, що вже надійшов час балотуватись в Верховну Раду і стати народним депутатом. Надзвичайно. Ну, крім того, що ви захоплюєтесь філософією, психологією, ви ще й написали декілька наукових робіт. Можна? Тому що, ну, по суті, цікаво, зараз не так багато, от, не так популяризовано є, це все. Є така робота, і мені дуже хотілося допомогти дівчаткам, хлопчикам знайти одне одного, щоб вони закохалися одне одному, і була справжня сильна така родина збудувалася. Міцна, потужна. Да. І я радив і давав певні, як, скажімо, зробити так, щоб тебе покохали. Навіть в цьому плані, да, у мене була програма дій, да, така. І вона базувалася на наука про поведінку, behaviorism називається. Вона базувалася на системі стимул-реакція, це ще собачки Павлова, російська фізіологія ще минулого століття. І вона просто вибудовувала, що треба зробити, як простимулювати пару, щоб відповідна реакція позитивна відбулася. Тут немає нічого такого, знаєте, маніпулятивного, але якщо людина це розуміє, він собі прийме як основу за поведінку, і на майбутньому він не буде ображати свою там подружжя або свого партнера. Він буде знати, що завдає, ну, приносить позитивні емоції, і як їх найкраще збудувати, а що людей об'єднує? Тільки позитивні емоції. Так. Чим менше буде негативу в суспільних відносинах,
тим буде потужніший зв'язок, чим більше буде позитиву, значить, тим буде сильніший зв'язок. Якщо буде нейтральні спільні емоції, то вони не впливають фактично на відносини. Тому от як збудувати так, щоб були спільні інтереси? Так от, за спільними інтересами шукати треба. От, наприклад, ну, мені подобається опера, так? Дружині подобається там популярна музика, дискотеки. От мої, да? І ми якось знаходили спільну мову. Може, ти на рок-оперу? Так, знайшли якісь спільні там моменти, там знайшли спільні такі. І все, і ми разом можемо проводити час. А разом проводимо час, всім подобається, і це наближує. Інші, знаєте, якщо йдеш в родинному житті, йдеш на якісь такі жорсткі рішучі кроки і там ультиматуми, це не сприяє. Не до добра. Да, не до добра не доводить. Ви дипломат виходить. Так, в родинних стосунках так, але в політиці ні. Чому? Я бачу, якщо я не йду на компроміси з власною совістю. А зараз те, що відбувається в державі, це абсолютно ганебна ситуація, це провал реформ, це імітація бурхлива. Я як активний учасник Майдану, я не можу це теж затерпіти, тому я не йду тут на компроміси. От хотілося б повернутися до кохання. Вірите ви в кохання? Тому що ця тематика, вона актуальна, незалежно від пори року, від віку. Як кажуть, в любві всі возрасти покорні. От ви вірите? От слово кохання саме, от воно природньо відсутнє, якась така категорія, це абстракція. Яка вона вигадана була ще за часів древніх грецьких філософів Платона, які казали, людина хоробра, тому що існує хоробрість. Ми кохаємо, оскільки існує кохання. От само кохання, хоробрості, таких категорій не існує. Існує поведінка. От я завжди з дружиною спілкуюся. Ти мене кохаєш чи ти мене не кохаєш? Треба, щоб чомусь воно проявлялося. Так от, коли ми говоримо про кохання, це як ми відносимося одне до одного і як ми не тільки думаємо в голові, а як ми це проявляємо. І тому на підставі цієї науки про поведінку я і також висловлюю певні тези з цього приводу. Треба діяти. Розумієте, що кохання це дія так. По відношенню до іншої людини, будь-якому випадку, але треба тільки діяти. Позитивна. Кохання так. Не робить вона дія. Боляч. Дія не може бути позитивна, негативна. Дія повинна викликати позитивні відчуття. Отак будемо казати. Зробити приємно своїй другій половинці. Так, абсолютно вірно. А ви не вірите, так само що... і друзі. Так само і друзі. Ми тільки кажемо про закоханих, кажемо, як збудувати міцну потужну дружбу. От від тебе щось очікують, поставляй це, якось роби це, люди будуть тоді, позитивна емоція, і це буде скріплювати дружбу. І не роби ніяких негативних речей. А як же ж хімія? Хімія? Кажуть. Кохання – це хімія, флюїди. Флюїди, хай хто хімік там і хай цю теорію пропросуває. У мене теорія базована на науці про поведінку. Це об'єктивна наука, яка має дослідження, дуже таке глибоке коріння. Вона, я ж казав, це рефлекси. Як сформувати такий рефлекс? Не треба боятися цього слова. Якщо є умовний рефлекс, ми реагуємо вже як поведінка, і ми будемо співслово одного розуміти. А як же окриленість, підвищення там? А воно і нормальне. Ви півслова, ейфорія. Ви сказали півслова, да? І рефлекторно це викликало ейфорію. Це ж чудо. Це ж дуже добре. Ви знаєте, кажуть, люди, які захоплюються, кохають, вони довше живуть. Абсолютно. У них постійно такий припіднятий настрій, що надихає, окриляє. Це є щастя. Це є щастя. А зло, це є негатив, це є всі негативні емоції. Тобто я повністю викладаю в своїх розмірковуваннях. От хотілося б повернутися саме до ваших знань, які ви отримали саме в Австралії. Наскільки їх реально застосувати, на думку вас, як досвідченого фахівця, в даний час непростий для України? Постійно застосовую. Я навчався менеджменту, управлінню. Там є, як збудувати не тільки бізнес, як взагалі себе організувати, щоб розуміти ситуацію на декілька кроків вперед. Також зрозуміло було і по економіці певне навчання, і по фінансовим там можливостям, і по взагалі податковим, по будь-яким. Все це було. Але головне було філософське. Я двічі ходив на один і той же курс, просив навіть професора. Скажіть, будь ласка, я перший раз не дочув англійську мову, ще, можливо, непогано знав. Можна я ще раз прийду? Там тим більше особливість Україна. Там, ви знаєте, курс коштував, я не пам'ятаю, до 3000 доларів, щоб його пройти. Я приходив, просився до професора, грошей не було вже, і казав, я будь ласка, візьміть мене на задній парті, буду сидіти, щось слухати. Я ще на 3 місяці, він мене пускав, йому було цікаво, що його оцінили, розумієте? Так, і під час оцього повторного курсу філософії, психології, ораторського мистецтва, я вам розкажу, я вже зрозумів, як вони ведуть лекції, як вони готуються.
тому що за яким принципом, тому що в певні моменти вони викликали в аудиторії певні, значить, відчуття, зворотню реакцію. І не побачивши це на власні очі, дуже важко тоді готуватися. Тому я, ну, почав, я вважаю, більш ретельно готуватися до спілкування з людьми. Я почав вивчати те, що їх цікавить. І я думаю, що це і є такий теорія, сигнал успіху. Практика завжди є різниця між теоретично так, ми можемо застосувати, а от іноді на практиці от нереально. Щоб стати народним депутатом, я зробив там 100 зустрічей за 20 днів, по 5 зустрічей на день. Все з громадськістю. Ну от і є практика. На практиці ми вивчали, от як правильно спілкуватися з людьми, як правильно відповідати на їхні не тільки запитання, а враховувати їх побажання в своїх кампаніях, в своїй програмі. Я вам скажу, що жодна людина, я не можу з мого округу сказати, що те, що я обіцяв, я не виконую. От, ну, у нас є така дніпропетровська команда потужна, які люди, можливо, нас називають гасконцями навіть, знаєте, один за всіх, всі за одного. Але ми... Це благородно. Благородно, так. Да. Думали з нас познущати, знаєте, а реально ж цей шарж, він причепився до нас. І ми такі є. Ми один за одного боремось, ми відкриті, ми те, що обіцяємо, ми робимо. І, ну, думаю, багато політиків ще треба до цього прийти. Ми прийшли. Ну, відразу ж, як кажуть, від серйозного до більш такого розважливого. От ви в політиці довгий вже час, так? І ви дуже гарній фізичній формі. Я знаю, що ви займаєтесь пауерліфтингом. Ви захоплюєтесь різними видами, от, здається, яхтами, там, яхтний спорт. Останнім часом модно стало бути здоровим і підтягнутим фізичним. От ви уявляєте своє життя без спорту? Не уявляю, але дружина скаржиться, що ми вже не в тій формі, можливо, в якій потрібно бути. Ну, вже трошки набрав там ваги. От. Ну, стресові ситуації, неможливість працювати над собою, як я раніше спортом займався на регулярних засадах, оскільки дуже багато політичних проєктів, які треба і відповідальності перед виборцями, треба відвідувати і округ, і всю Україну. Зараз інший їду спосіб життя вже теж. Інший спосіб життя, можливо, нерегулярне, значить, споживання їжі. Воно впливає. Ну і вік же, зрозуміло, з кожним роком ми не молодішаємо. Але, ну, дуже хочеться змінювати обстановку, дуже хочеться, особливо яхтений спорт, тому що я, ну, просто відчуваю себе, коли вийдеш в море один на один з природою, ні мобільних телефонів, нічого немає. Команда дуже потужна, там сам не ходиш, там є хороша команда. Дружини з собою беру дуже часто. І зараз ми плануємо відпустку, ми теж плануємо на кінець серпня десь 5-7 днів хоча б вирватись. Це дуже відновлює енергію, відновлює твоє здоров'я. Без спорту себе не бачу. А ще без чого ви не уявляєте своє життя? От такі необхідні компоненти, складові от вашого життя. Знаєте, можливо, все-таки амбіції є, досягнення якісь. Кожній людині, чоловіку хочеться щось, чого досягати. Але ставлю помірковані цілі, як я вже казав, відштовхуюсь від нижньої планки такої. І тому менше розочарувань, більше досягнень. І це воно створює позитивну атмосферу і в родині, і все. І дуже б хотілося, щоб люди із нашої команди і приєднались до Українського об'єднання патріотів, люди, які б також були амбітні, і дієвість, рішучість, значить, виконання намічених планів, це б сприяло розбудові України 100%. От ви говорили про родину, так? От я на Фейсбуці, мене вразило одне фото. Ви так його підписали, моя сім'я, нарешті все в одному місці. Можна... Всі. Так, от я от подивилася ваші фото, і в мене склалося враження, моя сім'я, моя фортеця. Це про вас, це про вашу родину. Зрозуміло, без дітей ніяк. І діти, може, батько може трошки застрогий, вони там, може, побаються трошки. Але поважають і люблять, і у нас дуже хороша родина. І це з батьківських, це ще пішло від моїх батьків і їх батьків. Тобто у нас такі стосунки вже склалися роками. І я думаю, що кожній родині, ну, це буде дуже добре, якщо така ситуація є. Але зібрати дійсно буває іноді всіх докупи, значить, важко. Син мене служить у батальйоні Січеслав, захищає Україну. Дружина, оскільки ми живемо, працюємо в окрузі, це Дніпропетровщина, значить, ми там маємо приймальні, маємо там жити певний час. Потім ми переїжджаємо в Київ, там сесії, я беру там малу дитину, дочка, значить, закінчує школу, ми не можемо її забрати звідтіля, і тому всі так якось роз'єднані, і в певні моменти дуже хочеться всіх зібрати разом. Не часто поки вдається, але коли вдається, нарешті я скажу, давайте хоч сфотографуємося на пам'ять.
щоб побачити всіх разом. Ви знаєте, я знайшла такий вислів, що за кожним успішним чоловіком стоїть успішна жінка. От наскільки у вас тил? Ну, однозначно, ти без тилу б нікуди. Да. Головне, в ці важкі моменти в житті, коли були напади, коли були арешти, коли були все. Мене дружина якось розуміла і знала, що мене відмовляти від участі в політичному житті, ну це просто не потрібно. І це мудра тільки, жінка. Мудра. Це тільки створює конфлікт в родині, все. Вона мовчки терпіла це все. Можливо, да, там буря емоцій всередині була, але навпаки підтримувала в певні моменти. І коли я був змушений навіть жити в еміграції, вона теж була змушена виїжджати з області, коли нас намагалися арештовувати. Можливо, ви пам'ятаєте, були білборди «Бабця з котом» і написано, бабця знала, що внук проголосував за регіони, переписала хату на кота. Це була виборча кампанія 2012 року. В Дніпродзержинську мені після цього зрізали ці всі мої білборди, знищили бізнес. Два товариша були арештовані, які були в цьому, брали участь. А я після від арешту я зміг втекти, так скажуть, і переховувався за кордоном, тому що змушений жити був в еміграції. І ці часи родина мене абсолютно підтримала, і батьки, і все. Ну, я думаю, що це досить важливий фактор для того, що я продовжую свою боротьбу. І головне, вона ефективна. І ми бачимо певні досягнення і в юридичній площині, що в мене є, ну і по політичній, бачите, створення самої партії, об'єднання людей. Такі процеси теж треба попрацювати, щоб зробити. От хотілося дізнатись, як ви впливаєте на ваших діток в плані обрання, наприклад, майбутньої професії. Хто на вас вплинув, що ви от стали економістом? Ну, перша освіта економіст. Була, у мене є сестра старша на 5 років старша. Я подивився, як вона навчається в університеті. Це був для вас приклад? Да, приклад. Я поїхав. Хоча в мене завжди своя думка окрема. Я самостійний був завжди. З дуже ну, ви ж Лео, це знаком зодіака ви Лео. До речі, один є так цікавий факт з мого життя. Десь 10 років, 11 мені було. І я поїхав в Севастополь разом з мамою. І кожен день виходив на стадіон і бігав там. У мене родичі живуть, частина родини в Севастополі. І підійшов десь на другий-третій день до мене кореспондент загальнодержавної газети «Піонерська правда». Ой! Да, ви знаєте, що це за газета. Так, і теж піонеркою да, була. Да. І вони мене питають, а що ти тут робиш? Кажу, ну що, бігаю, кажу. А можна ми тебе заснімемо? Так, да. А звідки ляти, а що ти? Ну, я щось там розказав, мене там познімали, щось. Я побіг, я й забув, знаєте, і бігаю собі далі. Вони, бо там якийсь був центр, змагання якісь були всеукраїнські, вони там висвітлювали їх. Потім я приходжу в школу. Початок учбового року, а я був такий, ти знаєте, повний відмінник по 5, але повний 2 по поведінці. По поведінці да, я читала просто, про вас. У да, мене просто було так повний негатив, не негатив, а повна відсутність такої організації, оскільки дуже багато енергії і хотілося десь я одразу, викидати десь. Я бився десь постійно. І ось вони, значить, мене постійно викликали к директору, там, батьки викликали, все постійно було. І тут, значить, що відбувається? Купрій к директору. А я думаю, та я ще ж перший день тільки прийшов. Що я ж нічого чи не встиг. Боже, що ж вони? Я поки дійшов до директора, я вже перелічив, що я там, коли там вже в травні місяці, що ж я там робив. Потім заходжу, там купа вчителів сидить, вже ж всі в завучі там. І вони кажуть, ти в Севастополі був? Я кажу, був. Ти там бігав? Я кажу, бігав. Кажуть, а тебе підходили журналіст «Піонерська правда»? Я кажу, то підходив хтось все. Ну так от дивись, газета. Значить, що це? Це визначальний був такий час, перелом в ставленні вчителів до мене. Після цього ніхто мені двійки вже не ставив. Всі зрозуміли, якщо партія визнала або там визнала, що це людина самостійна, а вона називалась самостоятельний. Так вона називалася. Якщо він самостійний, якщо він енергійний, то треба його в якесь русло направити. Після цього я постійно був головою піонерського отряду, загону. Я був там на всіх змаганнях, де там я керівник. Тобто мене, мою енергію, лідерські якості направили. Да. Треба віддати належне, що після цього. А до цього просто отак. Поведінка перейшла вже в зразково. Не було вже, да, зразково все було. Що енергія була направлена. Так що такий цікавий випадок. Щодо своїх дітей, впливаю. Сину сам порекомендував йти служити. Він не знав, ну де я кажу, іди, треба захищати Україну. Він порадився, старший пішов. Донька зрозуміла направника, оскільки додаткова освіта у мене юрист, і я зараз цим саме займаюся, правозахистом. Ми зараз готуємо документи на подання, вона вже пройшла незалежне оцінювання, і зараз ми готуємося. Ну, а малий ще занадто рано казати, але ну, ми почнемо його там, може, і на яхту брати скоро, і
Я бачив в Каховці, як були недавно змагання, як маленькі дітки сідають на ті човники, і вони там, ну це просто душу бере у таке бачення. Тобто будемо теж його десь залучати. Ну я от так думаю, що саме ваш успіх, ви як психолог щодо того всього, от кажуть, потрібно брати приклад з діток. Як вони неупереджено радіють життю, і вони залишаються завжди самим собою. Тобто, я думаю, ви ще як політик теж оце все, і психолог, і філософ, оце все, от, як то кажуть, і гарантує вам успіх. Не дає, як то кажуть, зупинятись на досягнутому, а все вперед, вперед і вперед. Ну, це ж кажу, це амбіції. У деяких людей немає амбіції. У мене вони є, оскільки батьки якось самого дитинства, ну, яке мене наполягали, щоб ну, я був кращим, я кудись там ну, намагався щось зробити. От я вам скажу, навіть 5 років, 4-5 років, може, мені було, ми їхали в автобус, а батьки мене навчили, як приклади з двозначними двоцифрами складати. І запотіли вікна, як зараз пам'ятаю, і я там щось там відмінусовую, 25 мінус 14, щось там. Вирішували приклади. Вирішую питання, і весь автобус їде, і думаю, як? Спостерігає. Да, спостерігає, і батько ж сидить довольний, тому що... До речі, по батьковій лінії ви йдете як козацького роду, у вас да, козацький рід. Да. А от про батьків розкажіть, от хто батько, мати, у вас більше вплив саме на вас? Прості як... селяни, ви знаєте, прості козацький рід, Клешня рід, це Петриківське, зараз Петриківський район, це ви знаєте, Петриківський розпис такий є відомий, це наш регіон. Я по ньому, до речі, балотувався, і депутат звідтіля йде. Ну, ми рішучі, ну, ви це бачите, да? Ми відповідаємо. Ще знак зодіаку у вас лев. Лев є таке, да. Але батьки досить прості, і саме головне, що вони зробили, а мама з у мене з Львівської області. Це Новий Розділ, і біля нього є село Берездівці. Родина переселенці, яких переселили з території Польщі після Другої світової війни. Лінія Закерзоння така, коли була встановлена. Так ось мати приїхала в Дніпродзержинськ там працювати на комбінаті. Вони там познайомились і, ну, зрозуміло, стали стосунки. У мене є старша сестра, і ми вже тривалий час жили і живемо в Дніпродзержинську. Але що хотів сказати, вони батьки потім переїхали в село, звідки вони пішли, вони дуже захотіли жити в селі. Дуже мене багато працювали наді мною і над собою, щоб працювати на землі. І ми вирощували в парниках і капусту, і помідори, і огірки. Пакували це все, їздили, як кажуть, в рейси, продавали їх в сусідніх областях. І навіть іноді до Росії доїжджали, до Курська, де краща ціна. В принципі, це отака важка робота, плідна, вона дала можливість заробити певні гроші, які я от тоді вирішив витратити на навчання за кордоном. Все, що було, я не купляв там ні дорогі автівки, ні квартири, нічого. Я витратив, і я абсолютно не жалкую. Оце, що в голові, воно найдорожче. От з приводу автівок, я знаю, що у вас є мотоцикл Кавасакі. Ви полюбляєте швидкість. Раніше, ви, знаєте, любите екстрім. Раніше полюбував. Один раз проїхався десь там 250-260 на полігоні кілометрів. Це такі, як сказати, зльотно-посадочна посадкова полоса літаків. І потім щось не дуже хочеться вже. Спробувати хочеться, оскільки є багато енергії, іноді адреналін, хочеться. Ну, для там... чоловіків це авто, це мотоцикл, це як захоплення. А тепер вже немає. Чому? Немає. Поясню. Тому що вся от громадська політична діяльність за останні 5 років, це для мене сплошний адреналін. Мені хочеться іноді просто відпочити. Чому я перейшов вже від таких, скажімо, захоплень, які там пов'язані з швидкістю, зі всіма? От яхтини, море, оце мені зараз дуже потрібно. Я люблю гори. Мене дуже турбує ситуація з Кримом, оскільки в мене залишилась там частина родини. Ну, я, скажімо, я дуже часто там їздив, відпочивав. А ви зберігаєте спілкування? Ми не можемо зараз, тільки скайп. Ми не можемо, і родина фактично вже 40 років, як там переселилася з Дніпропетровщини туди. Це було ще за радянські часи, і кожен рік я приїжджав, подвічі, потричі, ми спілкувалися, дядя, це мої брати, сестри там двоюрідні. От. І, на жаль, на теперішній час ну, немає спілкування. І, ну, а їм залишати вже, вибачте, вони там народились, вони там жили. Вони теж дуже переживають, вони дивляться зараз українські канали телебачення. Вони слідкують за моєю такою кар'єрою, можна так сказати. Ну, вболівають за. Вболівають, але от я не знаю тепер, вже там є похилого віку, дядя. Я не знаю, коли ми зустрінемося, і дуже, дуже мене це турбує. Щоб конкретно для мене зараз було б радістю. Ну, зрозуміло, все, що стосується родини, будь-які досягнення в родині, це мені дає радість. Але ще є от зараз от момент з державі проблема. Оці, щоб держава Україна все-таки почала розбудовуватися. Я вам дякую за приємну розмову. Бажаю вам успіхів і сподіваюся на наступну зустріч. Дякую вам також. До побачення.